Янтарний витвір природи. Привіт, дорогі друзі! Чоловіча кухня розпочинає своє нове дійство, новий етап, новий наш прем'єра. Новий вітер, нові натхнення. Трішки задуває, а зато фазани у нас. Ви бачили, це полювання чудові, незабутні. І вже наш товариш Соклятко підмаринував такого гарного фазанчика. Значить, я вам розкажу вам історію, дорогі наші гурмани, любителі вкусняшечек. От, сьогодні я вам з Юрієм Євгеньовичем предоставим блюдо. Якщо ви полюєте на фазана і були колись на цьому полюванні, і знаєте смак цієї дуже смачної курки, яка в дикій природі живе, в дикій природі, от. Як швидко і дуже смачно приготовить фазана. Ну, поїздили ми трошки по странам і народам, як говориться, були в Закарпатській області, в Іршавському районі, туди нас запросили, де є багато цієї чарівної, можна сказати, красивої дичини, як фазан, тому що дійсно, по своєму оперенню, по своїй красі, я не знаю, з яким птахом можна зрівняти цю дичину. І получаючи дуже класний такий адреналін від самого полювання, від краси цієї пташки, ми хочемо ще преподати вам такий маленький урок, як її швидко вкусно зробити. Ну, швидко вкусно кажуть, що дичину не готують, тому що вона повинна відсвіжуватися, хоча б 2-3 дні повисіти. І там на Закарпатті нам рекомендували такий рецепт, що достаєте кишки акуратненько, а сама дичина повинна в прохладному місці десь в пір'ї повисіти, щоб температура була не вище 7 градусів. І коли ця дичина відсвіжувалась, вона набирає сочність, смак, вкусові свої якості. Тому що це не та курка, яка напічкана антибіотиками, і яку ви покупаєте в магазині, оці бройлери маленькі. Це нормальна дичина, нормальне м'ясо, і в неї є такі от свої якості і свойства. Ми загружаємо цю пташечку в наш тандир. Перед тим, ще у нас є фішка, ми заколотаємо соус, який буде состояти із меда, мед у нас і гірчиця. Для чого це треба? Обмазати цього фазана, щоб була така пікантна корочка, і він тоді буде набагато вкусніший і інтересніший. Пропоную бальзамічний оцет, чуть-чуть його для смаку. Він незабутній. Даємо ложечку столову меду і гірчиці. Дві столові ложки гірчиці. Це щоб нам создати такий саркофаг, якби. Щоб він не пригорав у нас відразу. І воно покриє такої незабутньої корочки. В цій тарілочці, цей посуд, чугунні сковородки, будемо готувати. Ми трішки дамо на дно олійки і зробимо таку невеличку фішечку ще. Зараз я візьму, щоб наш фазанчик не пригорав, ми на низ накришемо морковочки і положимо його на морковочку, щоб шкірочка не пригорала. Не накришемо, а може ломтями. Ну, ламтями. Так, да, ламтями. От, а я вам покажу, як це покривається цим соусом. І я так думаю, дорогі наші гурмани, телеглядачі,
вас уже текут слюни. Дуже, дуже текут слюни. Бо я уже в своїх слюнах захльобуюсь. Уже жду тот момент, коли в цьому тандирі запечеться ця красотулечка наша. Так, а я цим часом сюди отакими невеличкими ломтиками морковку начищу. Ми на цю морковочку положимо фазана, щоб він відразу не пригорав. Її рівномірно розподілимо. Ми, щоб наш фазанчик не пригорав, отак рівномірно. Зараз я ще трішки зараз Єгорка. Чуть-чуть ще морквинки підкришу, щоб він ліг у нас на морку. Так, хватить вже. І викладаємо цього фазанчика нашого. Я вже готовий його сирим їсти. Тихо, тихо. Пальці не обгризай. Так. Так, дане блюдо буде готуватися 20-25 хвилин. Так як тандир, це у нас піч з мангалом 2 в одному, доволі швидко воно приготується. І вже можемо... Я думаю, на тому же жаровні. І вже можемо засікати час, коли ми будемо ставити. Загружаємо. Відкривай. Перекидай. Ай, молодець! І тепер 20 хвилин, і воно буде готове. Достаємо нашого фазанчика. Цукулятку, давай тарілочку. Значить, в тому соусі, що ми робили гірчичка з медом, викладуємо наші ананасики. Поки він гарячий, щоб він натягнувся цим ананасовим соком. І соком, і присмаком. Да, смак буде незабутній. Ну, щось кажуть, що от іменно, якщо фазан, то обов'язково з ананасом. Як пишуть всі європейські книжки про полювання і про блюда з дичини, обов'язково треба додати каперси. Дичина любить каперси. І коли до нас в гості завітають на полювання пишні бургери, шведи, датчани, і ми подумаємо таке блюдо, ми нашу неньку Україну ніколи не опозоримо. Це смакова. Їжте з нами! А я стримати не можу. Смакуйте з нами! Янтарний витвір природи.